Змінити історичну частину валу так, аби зробити її максимально зручною для туристів, пропонують чернігівські митці. Група художників, скульпторів, архітекторів та реконструкторів розробила концепцію історичного заповіднику. Заразом пропонують і варіанти меморіалу захисникам України. Більше про ідею дивіться у сюжеті. Міст до Екатерининської церкви та меморіал захисникам України – ці культурні об'єкти можуть з'явитися на території Чернігівського валу. Це пропонує група художників, скульпторів, архітекторів та мистецтвознавців. Наразі у них є своя концепція щодо реконструкції історичної частини міста. Її представили сьогодні у пласт-арті. У нас на сьогодні реконструкція вона така. Ну, одну плитку на іншу поміняли. Сіру на червону, червону на коричневу. Там щось... Якесь таке, це нема змісту, а в реконструкції мусить бути логічний зміст, чого ради. Взагалі-то концепція і духовна така, підтримуюча духовність нашого міста, але і для туристів, як кажуть, організація. Заїхали, зупинились, пройшли певним маршрутом, поїхали далі і так далі. Це не можна зараз не враховувати, туристичну сторону. Одна із важливих частин загальної ідеї – меморіал захисникам України. Місце для нього на Балу є, переконаний Борис Дєдов. Це алея навпроти спортивної бази «Спартак». Концепт захисникам України в тому, що, щоб їх не розтягувати по всьому Чернігову, розмазувати, там Небесна Сотня, там війна на Донбасі, там ще якісь меморіали, все зібрати як одну загальну історію боротьби Чернігівщини за незалежність. Натикали по городу, там то, там то, там то, там то, там то. А по суті, від київських часів Київської Русі по сьогодення чоловіки – захисники. І треба один загальний образ захисникам Батьківщини. Варіантів багато, але основний ось цей – композиція із мечами по центру та лінією щитів, на яких буде зазначена інформація про конкретну подію з історії захисників України. Щит захищає. Він загально прийнятий символ такий, як захист. Це ми ні на кого не нападали ніколи. Ми захищались. На нас весь час на нас нападають. Ще одна пропозиція міст, який з'єднав би вал та Екатерининську церкву. Любе поєднання – це завжди плюс. Він поєднує два, як в старовину міст, від одного холма до другого, цей красивий в'їзд і це поєднання дві сторони Екатерининської церкви і безпосередньо валу. Це і небезпека, і красота, і на мосту можна постояти, і помилуватися пейзажами міста, і в ту сторону, до речі. Та половина цього парку, де Екатеринівська церква, вона відрізана від валу, а це повинно бути одне ціле таке. Ну і це ж на мосту, уявляєте, скільки народу буде фотографуватися там, ну це такий нормальний об'єкт буде. Варіантів майбутнього мосту багато, деякі з них авантюрні, говорить Анатолій Гайдамака. Зокрема, цей. Ідея полягає в комбінації двох різних архітектурних стилів. Одна частина нагадуватиме традиції будування часів Київської Русі, інша буде більш сучасною. Всі ідеї обговорюватимуть із громадськістю. Спочатку треба, щоб люди погодились з ідеями. От якщо ідея схвалена, от тоді вже робимо проєкт. Якщо схвалена ідея пам'ятнику така, от тоді вже виходимо на широкий загал і показуємо те, що отримав певну підтримку. Ми не просто, знаєте, як завжди робиться, художник взяв, намалював і дивіться. Ми спираємося на думку фахівців. Проєкт реконструкції валу найближчим часом виставлять у приміщенні міської ради, аби більше людей могли ознайомитися із пропозиціями.